Біля Кропивницького сьогодні перекривали дорогу. Гірники уранових шахт вимагали грошей і роботи. Проблеми з виплатами на копальнях тягнуться ще із квітня, і борг вже сягає майже 170 мільйонів гривень. Тож, де гроші, питала Олена Бринза. Півсотні гірників безперервно ходять пішохідним переходом біля села Бережинка під Кропивницьким. У такий спосіб шахтарі перекрили трасу державного значення. За 15 хвилин тут же черги з автівок. Учасники акції пояснюють, на перекриття пішли, бо увірвався терпець. Від квітня гірникам трьох державних шахт не виплачують зарплату. І таке відбувається постійно. Аби отримати зароблені гроші, шахтарі вже перекривали траси державного значення взимку. Лица 2 года уже, вот это нестабильно. То есть каждый свой процент получает иногда мизерные свои там копеечки, но то есть и никто не рассчитывает на завтрашний день. Водії гірникам співчувають, однак перекриття траси не схвалюють. Тебе пропускають хоча б 1,5 часа, там по 5 машин. Ну, це що ж робити? Всі на роботі. Сроки доставки. Автівки почали пропускати частіше, що 15 хвилин. Однак повністю знімати блокаду дороги шахтарі не збираються. Заборгованість по заробітній платі – це майже 169 мільйонів. Ми вже беремо і аванс, бо до авансу залишилось 7 днів. О, а так частина квітня, частина травня і повний заробіток по травню. Також не виплачується відпускні. Це 129 мільйонів гривень на сьогоднішній день. О, і є загроза повністю зупинки всього комбінату. Також сьогодні гірники на Інгульській, Новокостянтинівській та Смолянській шахтах відмовились спускатись за бій. Шахтарі оголосили акцію протесту безстроковою, допоки їхні вимоги не виконають. Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал «Інтер», Кіровоградська область.